Мої вітання, ви дивитесь АТІВІ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. «22 червня 1941 року страшна війна увірвалася в домівки та понівечила мільйони життів. Ми пам'ятаємо полеглих на полі бою». У Сумах – день скорботи за жертвами війни в Україні. Представники обласної та міської влади разом з сумчанами вшанували пам'ять загиблих героїв, які полягли за мир на українській землі. Традиційно поклали квіти до меморіального комплексу «Вічна слава». Скорботна процесія проходить біля меморіалу «Вічна слава». Пам'ять загиблих бійців, які полягли під час Другої світової війни, вшановують покладанням квітів. Цього дня, 77 років тому, фашисти нанесли страшний удар. 22 числа, в 4 часа по московському, в 3 часа по берлінському времени, німецькі фашистські захватчики почали бойові дії проти нашої країни. В ніч перед цим агентура Гітлера Германії і диверсанти були заброшені на територію прилегаючих областей Західної України. І вони вивели із строю всі лінії зв'язку. В перший день, тому що майже 600 тисяч чоловік попали в плен або були вбиті. Це страшний день, 22 числа. Шану тим, хто поклав своє життя за батьківщину, висловлюють посадовці. Говорять, відвага героїв минулого століття стала прикладом для прийдешніх борців за мир. Я пам'ятаю, як мені дід розповідав, як він з полону, втік з полону своїм товаришем, як повернувся на фронт, як він воював, як в Празі закінчив в 45-му році, 1945 році свою, можна сказати, і його особисту війну, як закінчилася Друга світова, як вони раділи тоді, як відбудовували наше суспільство, як відбудовували нашу країну. І ми сьогодні схиляємо голову і дякуємо всім, хто віддав своє життя, хто віддавав сили під час війни, хто віддавав свої сили під час відновлення нашої країни, нашого міста. Велике їм спасибі і велика шана героям. З першого до останнього дня, скільки я тут буваю, я кожного разу переконуюся в тому, що війна – це горе. Війна – це погано, війна – це смерть, війна – це вдови, війна – це осиротілі діти. І взагалі нічого гарного від війни немає. Перемога дійсно – це шана нашим батькам, дідам і прадідам. Жителі Сумщини, що прийшли до меморіалу, згадують подвиг своїх рідних. Мій дідусь один повернувся з війни, всю війну він шофером пропрацював, а другий дідусь загинув під Ржевом, під Москвою оборону, там, в Москві. Що розповідали тоді вам, чи пам'ятаєте? Розповідали і бабусі, і коли загинув мій дід, в 43-му, до 43-го ж листи приходили, якісь там деякі, то тяжкі були часи для воїнів, цих визволителів. Це мій тесть, найближча така мені як людина. Батько моєї дружини, він воював з 42 по 45 рік, повернувся з пораненнями, на жаль, в 2006 році він помер. Запам'яталися його згадки звільнення Праги, дуже важкі були за звільнення Праги. Він воював у 3-й танковій армії маршала Рибалко, був танкістом. Закінчив війну у Берліні у званні старшого сержанта. І дуже часто згадував ті страшні дні. Олександра Васильівна згадує свого батька і відчуває особливу гордість. Батько повернувся з війни, провоювавши всі 4 роки і навіть пройшовши війною з Японією. Через те всі оці пам'ятні дати урочисті, тривожні, які пов'язані з Великою Вітчизняною війною, для нашого покоління залишились в пам'яті. Батько прийшов з фронту, і я появилася на світ. Через те війна для мене – це спогади тих фронтовиків,
які потім приступили до відбудови, які отак рішуче по-фронтовому, самовіддано відбудовували зруйноване господарство. Минатимуть роки, змінюватимуться покоління, і настане той час, коли зовсім не залишиться живих свідків Другої світової. Але пам'ять про воїнів вічна, як і бажання миру на рідній землі. Хочеться, щоб в країні наступив мир. Це перше і головне, і все інше – це не має значення. Тільки мир. Я бажаю всім миру, і щоб скоріше наша країна встала на свої, як кажуть, нормальні рейки. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Що означає для сумчан 22 червня? Чи пам'ятають вони цю дату? Та як виглядає війна очима дитини? Спогади тих, кому довелося пережити страхіття Другої світової, в нашому наступному сюжеті. Перші дні війни Максим Іванович Сідельник зустрів 11-річним хлопчиком. Пам'ятає і той день, коли німці висадились на парашутах в його рідному селі Куземин, що на Охтирщині. А в нас центр і так униз туди до Ворскли. Дом стояв, там, значить, і там пулеметчик в душник замаскирувався. І він оцих парашутистів 9 чоловік убив. А його піймали от, коло Ворскла і переломили на так, яблуня росла, його переломили отак. І хоча вік не дозволяв брати активну участь у боях, діти намагалися допомогти. Максим Іванович пригадує, як, озброївшись протитанковими гранатами, із хлопцями вирішили підірвати машину німців. Наробили галасу і навтюки. З нами був інвалід, він з дитинства інвалід, на костелі ходив. Я кидаю цю гранату, чорний дим, ото й все, і льод, все взорвалося, стовп чорного диму. От. І ми всі тікати. Так оцей інвалід, він плигав метрів за 6. Він упереді був усіх. Біг. Що означає для сумчан 22 червня? Та чи пам'ятають вони цю дату? Я в Совєтському Союзі народився, у нас це початок війни. Бабушка була в концлагері, а дідусь був в плену і два рази біжав. Дуже складно сказати. 1941 рік. 41-й тоді війна. Якщо я не помиляюсь, це... Річниця війни, да? Ну, начало, по-моєму. Віроломно напала Германія на Совєтський Союз бувший. Воювало тісно, він воював дуже недовго. Буквально півгода провоював і попав в плен. Його освободили американці. Дата 22 червня, 1941 рік. З війною. Скажіть, а ви знаєте, як вона розпочалася? На Київ напали. 4 часа утра, 22 июня. Начало Второї мирової війни. Німецькі війська порушили кордон Радянського Союзу. Дідусь був у полоні. Повернувся з війни із осколком під серцем. Операцію не можна було робити, тому що це було небезпечно. І коли він був у полоні, їх там годували морквою і буряком, і після того він ні буряка, ні моркви не їв. Бабуся розказувала, що дуже тяжко було з малою дитиною, родився в окопі. Вижила, став моїм батьком. З чим вас асоціюється дата 22 червня? Ні з чим, чесно. 1941 рік. Може, 22 червня, початок Великої Вітчизняної війни. 4 години ранку почали спочатку бомбувати, а потім перейшли річку Неман. Мій батько помер 88 років. І я кажу, хоч ну не то, що слава Богу, що він не дожив до цієї війни. Хіба б він мог це пережити? А саме головне, щоб швидше оця чума російська закінчилася в нас. Родителі, діди віддали життя. Это скорбная дата, поэтому как-то ее нельзя отмечать, но ее... о ней надо помнить. Анна Світлична, Євгенія Козубиця, Сергій Матенко, АТВ. Головне – пам'ятати історію і передавати її наступним поколінням. Бо ще міністр пропаганди Третього рейху Йозеф Геббельс говорив, відніми у народу історію, і через покоління він перетвориться у натовп. А ще через покоління ним можна буде керувати як стадом. Поряд
Уряд із синьо-жовтими державними прапорами у Сумах майорітимуть червоно-чорні стяги. Таке рішення прийняли на сесії депутати міської ради. Окрім цього, проголосували за виділення землі атовцям, присвоїли звання почесного громадянина Сум Володимиру Деркачу та звернулися до керівництва країни щодо звільнення Сенцова та інших політв'язнів російських тюрем. На початку сесії депутат Євген Скарбагацький просить надати слово учасникам АТО. Вони обурені тим, що земельна комісія зняла з порядку денного важливе для бійців питання стосовно 30 земельних ділянок на Козацькому проспекті. Рішення номер 78 виноситься стосовно погодження, надати дозвіл на розроблення технічної документації учасникам АТО. Зараз знімається комісією, депутатською комісією це питання. Я не розумію, на що депутатська комісія має якісь питання до учасників АТО. Як добре все пройшло стосовно вирішення питання на Васильовці? В чому питання? В ціні, може, комусь? Або комусь грошей захотілося? Голова земельної комісії пояснює, знайшлися дві заявки, які були подані раніше, і нині виникла потреба вивчити питання разом із радою учасників АТО. Так, насправді, комісія проголосувала про відкладення цього питання і зняття його з сесії. Ну, ніхто не відмовляв нікому. Просто, щоб розібратися в ситуації, щоб не було конфлікту. Депутати думають над тим, як вирішити питання. Ветерани АТО чекають на результат. Надійшла пропозиція зараз розглянути дане питання у зв'язку з важливістю щодо його прийняття і присутністю самих ініціаторів і тих, хто захищає їхні інтереси. І нас з вами. Таке спільне консолідоване рішення. 36 голосів за. Бійці отримують довгоочікуваний дозвіл на розробку технічної документації. Щоправда, розходитись не поспішають. Вимагають, аби депутати зняли з посади голову земельної комісії. Я знаю, що на прошлому засіданні пленарному БПП підняла питання стосовно виведення Степченка, а на нього міста Галаєва. Я прошу це питання підняти і замінити цю особу. Я вважаю, що це питання виключно депутатського корпусу. Давайте зберемося окремо депутатами фракцій, міський голова, секретар міської ради, можливо, представників АТО запросимо. Та поза з пленарним засіданням вирішимо, яке у нас має бути правління в земельній депутатській комісії. Це буде виважене депутатське рішення всього депутатського корпусу. АТОвці залишають зал, а депутати зачитують свої звернення. Прошу сумського міського голову на початку сесії ради в присутності представників засобів масової інформації проінформувати мешканців міста щодо ходу встановлення роторних лічильників для обліку побутового газу. Ольга Фірсова просить надати слово сумчанину, який 2 роки виборює право використовувати роторні лічильники. Нині він має судові рішення, але немає газу. И получается, я пришел к вам за помощью, потому что ну, мне уже, я уже не знаю, что мне делать. Мы без газа как сидели, так и сидим. В суде было доказано о том, что никакого самовильного отключения, как Сумгаз там расписывал, никаких нарушений нету с нашей стороны. То есть все было сделано законно. Суть запита зрозуміла. Щодо встановлення, можливості встановлення роторних лічильників раз для всіх. І друге, щодо включення газу даному заявнику, тому що це ситуація, так не можна залишати її без розгляду. Григорій Іванович, Олег Володимирович, будь ласка. Зараз просто подивіться всі матеріали і які потрібно звернення. Що значить відключили газ? Як це так? Обранці приступають до розгляду питань порядку денного. Голосують за виділення земельних ділянок учасникам АТО. Потім звертаються до центральних органів влади стосовно звільнення Олега Сенцова та інших українських політв'язнів. Наступним рішенням депутати надають статус почесного громадянина Сум Володимиру Деркачу, засновнику фестивалю «Сурми України». Перерва знадобилася обранцям для того, аби узгодити використання бойового червоно-чорного прапору на території міста. В попередніх проєктах рішення він мав назву «Революційний прапор організації українських націоналістів». Запропонували, щоб ініціатори були всі фракції, ну я так розумію, окрім опозиційного блоку, так? Ігор Олександрович, вас ініціатори... Включаємо. Так, після слів ви що здуріли? Друзі, шановні, я ставлю на голосування дане проєкт рішення. Очільник фракції опозиційного блоку звертається до колег перед тим, як вони почнуть голосувати. 24 голоси за. Рішення прийнято. Тепер комунальні установи міста мають у пам'ятні дні вивішувати поряд із державним прапором бойовий червоно-чорний. Так само рекомендують робити виконавчим органам влади, об'єднанням громадян, підприємствам, установам та організаціям. Решту питань порядку денного, а це зміни до міських програм, надання в користування та оренду земельних ділянок і дозволів на розробку проєктів землеустрою, депутати розглядали до вечора. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ.
Депутати Львівської міськради теж підтримали використання червоно-чорного прапору, але зазначте на окремі свята. Такі, приміром, як день народження Бандери, Шухевича, день пам'яті політичних репресій, день створення УПА. Ну, схожі рішення має Тернопільська та Київська міськради, Житомирська облдержадміністрація. Але попереду всіх – Суми. Сьогодні в нашій студії ситуацію коментує голова фракції опозиційного блоку в Сумській міськраді Ігор Перепека. Пане Ігорі, ну чи всі депутати взагалі проголосували за це рішення? Ну, по-моєму, з 33 або 35, я точно не пам'ятаю, присутствуючих проголосувало 24 депутата. Два було проти, остальні не голосували. Ну, по яким причинам, я зараз сказати не зможу, але точно ко мені підійшло там три депутати і підтримали нашу точку зрения. Я хотел бы сказать вот сам, по самой процедуре, как она проходила, вообще принятие этого решения. Оно, это решение появилось еще где-то конец зимы, начало весны. А их было трое, три фракции подали по вывешиванию этого флага. Они не могли между собой договориться, как они его будут вывешивать, на какие даты они будут вывешивать. Ну, мы видим такое дело, мы тоже вывешиваем проект решения по своему флагу, по партизанскому отряду имени Ковпака. И вот они хотели протянуть свое решение к 9 мая. Вот у них была эта такая как бы навязчивая идея. Вообще в таких вопросах даты это для них это очень серьезное. Но где-то на каком-то этапе они не договорились, и они эти решения снимают. Ну и мы, соответственно, чтобы не накалять обстановку, тоже сняли. Мы знали, что они будут тянуть это решение, мы знали, что оно появится, но мы не знали, что таким, ну как бы, мягко выражаясь, непорядочным способом. Они перед сессией, все четыре фракции из пяти, кроме нас, знали, что это будет вынесено решение. Они обговорили на фракциях, как они будут голосовать. Это хранилось в жесточайшем секрете, насколько я понимаю. Нам никто даже не сообщил. И они из голоса выносят это решение, то есть три, опять же, три решения, потом собираются, устраивают этот цирк по договоренности, как бы они договариваются между собой, как они это будут принимать, и выносят это решение. Что я хочу сказать по поводу самого этого красно-черного флага? Ну, он как бы на той части Украины в фаворе. Ну, пусть он там и остается. Зачем ломать через колено и вносить его в сердце, можно сказать, партизанского края? Я так разумею, что ваше ставление негативное до цього. Ну, я проголосовал против, я сказал свою точку зрения. Это плевок, я считаю, и ветеранам, и вообще тем, кто чтит ихнюю память. И я хочу сказать, что вот именно то, что это решение принято, оно не для сумчан. Оно больше для той части Украины, где есть поддержка у той фракции, которая выдвинула это решение. И они будут говорить, что, ребят, посмотрите, да мы Сумы поломали, мы там вывесили флаг. Поэтому это больше для того избирателя. Процентов 80-85 сумчан негативно относятся к таким решениям. И депутаты перед тем, как голосовать за такие решения, должны спрашивать у своих избирателей. Потому что, ну, я понимаю, что это не экономические вопросы, но это вопрос души, это вопрос нашей истории, памяти. Да. И я больше чем уверен, что сумчане рано или поздно достанут свои фотоальбомы своих дедушек и бабушек, они их откроют, увидят свои фотографии своих предков, и они вспомнят о том, что нам историю переписывают и навязывают не нашу историю, это не наша история. На дорозі державного значення Суми-Миропілля довгоочікуваний ремонт. На виконання робіт виділили більше 40 мільйонів гривень. Половина з них – кошти місцевих підприємств, які виступили з ініціативою оновлювати шляхи спільними зусиллями. Від Миропілля до Сум – 30 кілометрів. Сотні жителів щодня їздять до обласного центру на роботу. Дорога супер! Супер, взагалі невозможно їхати. Взагалі така дорога, да, що вже. 60 мільйонів. Коли вже зроблять? Деякі ділянки дороги розбиті вщент, автівки рухаються максимально обережно і повільно. Я останній раз тут був 2 роки назад, от, дорога була гораздо краще. А зараз ми їхали, от просто ужас. Ми планували до Мирополя добратися за 20 хвилин, їхали рівно 50 хвилин.
Незабаром ситуація зміниться, обіцяють посадовці. Підрядні організації вже працюють на дорозі. Виділено більше 40 мільйонів гривень. 30 мільйонів – це наш бюджет, і до 16-20 мільйонів – це величезна сума, зібрали саме виробники, отут фермери, керівники сільгосподарських підприємств. Станом дороги державного значення в обласній раді перейнялися рік тому. За цей час вдалося напрацювати рішення – спільне фінансування з боку місцевих підприємців і бюджету. Ми обговорили всю цю ситуацію із своїми підприємцями. Микола Петрович Калініченко вийшов ініціатором, і він вже там, по-моєму, до 6 мільйонів. До 6 мільйонів виклав коштів на будівництво дороги. Ну, вибачте, як кажуть, і їхали б сюди люди, але дороги, в принципі, немає. На інших ділянках коштом обласного бюджету проведуть середньопоточний ремонт. Я дякую всім підприємствам, які пішли на співфінансування і вирішили зробити цю дорогу. Я для жителів Миропільської громади вважаю, що це дорога житті. Ну, давайте так, тому що зв'язь тільки у вас є з зовнішнім міром через цю дорогу, іншої дороги у вас немає. До фінансування робіт долучилось більше 10 місцевих підприємців. Кошти виділяли пропорційно кількості оброблюваних земель. На 1000 гектарів – 1 мільйон гривень. Я виділив 8 мільйонів особистих коштів, особисто, для того, і заключив договір з Вігерою, щоб зробити 1,3 кілометри настоящу дорогу. Перевну карту директора дорог, ось яку він мені особисто вручив. Мої 1,3 кілометри від Рибицького моста в сторону Запсілля. На зустріч об'явлен тендер, сказав голова обласної ради, до кінця червня Іваном Петровичем. Від Миропільського моста в сторону Великої Рибиці 1 кілометр 523 метри. І залишається 800 метрів. Це в лісі. Да, ми проведемо ямковий ремонт і поки стоп здесь. Друга сторона. Від Груновки до Бариловки. Якщо знімаєте, ось карта ця. Від Груновки до Бариловки. Тут 3 кілометри 350 метрів. Настоящу дорогу теж будемо будувати. І від города, від кладбища города Сум до Литняка 1150 метрів. Обласна влада закликає будівельну компанію «Федорченко», яка перевозить і використовує пісок з місцевого кар'єру, та обласне управління лісового господарства виділити кошти на дорогу. Відповідь обіцяють дати за тиждень. Я як голова ради, я буду робити все, щоб дійсно дорога була зроблена і зроблена качественно і надлежащим образом і в самий короткий срок. Тому що зараз проходить тендер, я лично буду контролювати вместе з Николаем Яковлевичем Березіним. Він відповідальний за це діло від обласної ради. А повірте мені, ми це діло доведемо до логічного завершення. Першочергово виділяти кошти на ремонт доріг обіцяють усім громадам, які, не чекаючи допомоги держави, розвивають інфраструктуру у силу власних можливостей. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Спека, черги, роздратованість. Сумчани масово йдуть до департаменту соціального захисту, аби не втратити право на субсидію. Для багатьох вона не продовжується автоматично через урядові нововведення. Новий порядок надання субсидій люди називають знущанням і вимагають його скасувати. Міський департамент соціального захисту. Сюди, попри спеку, поспішають сумчани. Утворюються великі черги. Збільшення кількості зараз населення до департаменту і до наших філій пов'язано з тим, що з 1 травня змінились кардинально умови призначення житлових субсидій. Перша категорія, яка породила таку кількість населення, це те, що в автоматичному режимі тепер не продовжується субсидія тим домогосподарствам, де кількість зареєстрована більше, ніж тих, хто фактично проживає. В такій ситуації опинилася пані Валентина. Аби не втратити субсидію, пенсіонерка вимушена сидіти в черзі і писати заяву. Приписка. Син живе? Не живе у нас. А тільки приписан. І вже субсидії не дають. Чому? Ось це морока, кажу сюди. Ви знаєте, хочеться взяти автомат. Поняли, да? Що тут такі пожилі люди, і ми тут гибаємо. Це ж ненормально.
Чимало сумчан поспішають до департаменту і через інші новації, які запровадив уряд. З 1 травня незалежно від місця реєстрації включаються члени сім'ї. Не ті, хто зареєстрований, а й члени сім'ї. Звичайно, є велика кількість населення, де чоловік в одному місці зареєстрований, дружина з дітьми в іншому. І от тепер, щоб правильно була призначена субсидія, такі родини приходять і включають в декларацію іншу свою частину – чоловіка або дружину. Тут багато непрацездатних та непрацюючих містян, для яких влада зменшила соціальну норму. З травня ті, хто проживає у помешканнях, площа яких більше за 48,8 квадратних метрів, мають подати нову заяву, щоб визначити право на понаднормову площу через рішення комісії. Як треба ненавидити цей народ, щоб отак в скотів їх привратити, в отаких от. По-моєму, зробіть нормальні тарифи, виплачуйте нормальні пенсії людям і зарплати. І не треба оцієї прокладки, розумієте? Тільки спеціальним категоріям людей, дійсно інвалідів, всі, привратили людей в овець, в телят, в худобу, які бігають осюди раз за разом і щось переоформлюють. Це ненормально. Знущанням над людьми називає новий порядок надання субсидій депутат обласної ради Микола Войтенко. Власть последние 4 года проводит негативные эксперименты над населением Украины. То они обваливают доходы населения, вклады, национальную валюту в 3 раза, то в 5-6 раз поднимают тарифы на коммунальные услуги, то лишают людей льгот. Сначала втянули 70% населения Сумщины в субсидии, доведя людей до полной нищеты. Теперь хотят эти субсидии лишить. Мы категорически против этой позиции. Мы считаем, что те люди, которые получали субсидии, особенно пожилые, пенсионеры, они автоматически, не ходя сюда в соцзащиту и не стоя в очередях по жаре, должны автоматически получать этот перерасчет субсидии. Дальше, те абсурдные решения, которые приняты в постанове Кабинета министра, они должны быть отменены. За словами депутата, на найближчій сесії обласної ради фракція опозиційного блоку пропонуватиме звернутися з відповідними вимогами до уряду. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. Візит заступника міністра освіти і науки України у Суми приніс біатлоністці з Глухова Анні Кривонос ключі від нового будинку. Разом з місцевими функціонерами посадовець встиг обговорити стан та перспективи розвитку зимових видів спорту. Аби обговорити стан та перспективи подальшого розвитку зимових видів спорту, у яких жителі Сумщини мають найкращі результати, приїхали заступник міністра освіти і науки, представники Міністерства молоді і спорту, керівництво Федерації біатлону України. Ви знаєте, що на останній минулій Олімпіаді Сумщина делегувала найбільше представництва серед усіх областей України, тому для нас цей візит є достатньо символічним. На рівні обласної державної адміністрації, на рівні депутатів Сумської обласної ради є повна підтримка процесам розвитку спорту. Загальну грошову допомогу у півмільйона гривень виділили 30 учасникам Олімпійських ігор та їх тренерам. Крім цього, спортсменам області щомісячно виплачується стипендія голови облдержадміністрації. А щоб допомогти у вирішенні житлового питання, управління молоді та спорту спільно із депутатами облради розробило проєкт. Отакі спільні зусилля дадуть можливість, що цей проєкт, порядок надання матеріальної допомоги для вирішення житлово-побутових питань кращим спортсменам Сумської області, буде нарешті прийнятий обласною радою. І є конкретний план і механізми виплати цієї допомоги. Вирішити житлове питання вже допомогли біатлоністці із Глухова Анні Кривонос. Сьогодні ключі від нового будинку отримує мама спортсменки. Большое спасибо. Ну и как мама, я очень благодарна тренерам. Первому тренеру Москаленко, который довел ее до золота мира, и вам, что вы ее взяли, как что она сейчас в команде. Біатлон – це то, що дає нам славу. І ми не будемо зараз перечислять фамілії. Ми купили їм винтовки і будемо допомагати усім. І коли сказали, що треба купити, побачити, в яких умовах живе спортсменка Кривонос Анна, ми спільно з адміністрацією, з вами, значить, вирішили для того, щоб купити їм квартиру. Подяку та почесні грамоти керманича області отримують спортсмени-інструктори збірної команди України із лижних гонок. Тетяна Антипенко та Марина Анцебор. На Сумщині тут все в порядку.
Тут розуміють, що спорт має бути, спорт треба розвивати, і спорт – це майбутнє. Я вважаю, що в федерації є вдале керівництво, яке знайшло такий оптимальний варіант тренування, поєднання зусиль всіх органів. І те, що навколо біатлону об'єднується вся область, об'єднується вся країна, є яскравим тому показником. Важливо не лише радіти за перемоги спортсменів, а й підтримувати їх на шляху до олімпійських вершин. В оснащенні бази олімпійської підготовки «Динамо», де тренуються лижники та біатлоністи Сумщини, мають взяти участь як місто, так і область. Дійсно, якщо ми кажемо про базу, то не треба залишати осторонь ситуацію в центрі міста, те, що у нас з комплексом, спортивним комплексом «Динамо», який знаходиться в центрі. Дійсно, він повинен бути в межах єдиної бази. Я думаю, що сьогодні буде обов'язково підніматися питання щодо ситуації в Токарях. І я думаю, що ви розумієте, що також місто не буде стояти осторонь, тому що ми розуміємо, що тільки спільне об'єднання можливостей, а не бажань, і бюджети в тому числі, приведе до того, що ми зробимо базу, яка знаходиться, можна сказати, майже на території нашого міста. В міністерстві підтримують співпрацю заради розвитку єдиної спортивної інфраструктури. Я вважаю, що ви повинні тут бути як форпостом, як тим плацдармом, який буде нам в збірну давати якісний продукт, який ми будемо шліфувати і видавати на гора у житті діаманти, які Сумщина завжди мала і буде мати. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Мистецький випуск. У муніципальній галереї 53 випускники Сумської художньої школи імені Лисенка отримали свідоцтво про закінчення навчання. Розділити радісну мить з юними художниками прийшли батьки, викладачі та друзі. З винуватцями урочистостей спілкувалися і наші журналісти. Художня школа імені Михайла Лисенка є одним із найдавніших мистецьких закладів естетичного виховання дітей у регіоні та належить до кращих шкіл України. За 40 років свого існування виховала не одне покоління талановитих митців, котрі стали знаними живописцями, скульпторами, архітекторами. Нині з рідної «Альма-Матер» випускаються 53 учня. Ми випускаємо після 4 основних років навчання. Тобто є підготовча частина, там рік, два, три, а потім 4 стабільні навчання. Тобто це школа, яка працює за програмою, які малюнок, живопис, композиція, історіомистецтво і скульптура. Тобто це не кружок, а це систематичне вивчення предметів. Художня школа має угоду з університетами Польщі. Нині там навчається близько 20 випускників. Рівень підготовки у нас дуже високий. Вони з великим бажанням. І, відповідно, у нас є угоди з Люблінським університетом імені Марії Складовської-Кюрі і Радомським технологічним гуманітарним імені Казиміра Поласкова. Ну, у нас зараз там випускаються. На четвертому, на третьому курсі. Ми кожен рік кращих учнів і викладачів возимо в Люблін на пленер. Тобто 6 років. Відповідно, ми маємо велику базу малюнків. І на слідуючий рік ми плануємо, вже є домовлені з польською стороною, провести виставку, якби звітну виставку наших учнів і студентів наших, які навчаються в Любліні, в Радомі, в Сумах. Приємними спогадами, позитивними емоціями та підтримкою викладачів ознаменувалися для Олександри 8 років життя у школі. Її роботи були представлені широкому загалу на виставках. Ці роки були дуже веселими. Мені сподобалося вчитися майже 8 років у художній школі. Я там знайшла багато друзів, навчилася малювати, намалювала багато малюнків. Мені подобається фотографувати, мені подобається ходити по галереям, дивитися малюнки відомих художників. Розділити радісну мить прийшла й бабуся Олександри. Згадує, як повела свою 6-річну онуку до художньої школи. Ну, спочатку мама повела за руку, а потім я водила її, чекала, поки вона заняття закінчиться. Ну, їй подобалось, вона дуже з охотою ходила на ці заняття. Разом з нею тут переживала за всі її удачі і перемоги.
дуже подобалось, як вона малює. Саша по натурі зібна учениця, вона малює з задуму. Сашині роботи були у бібліотеки, на виставки. Я дуже дякую викладачам, які дуже укладали свою душу, щоб навчити дітей малювати. Ольга Васильівна, Світлана Івановна, ті ж скульптором, які учили її теж ліпити. Горді за своїх учнів і педагоги. Протягом цих років наставники вчили юних майстрів пензля та фарби, живопису, композиції та комп'ютерній графіці. Це найкращі, мабуть, діти у світі, найталановитіші, найвеселі. Це, чесно кажучи, як друга моя сім'я. Я з дуже задоволенням йду на роботу, бо вони завжди і настрій підіймуть, да, і підтримують у будь-яку хвилину. Дуже класні роботи вони робили, я дуже пишаюся їм. У цей день на адресу викладачів лунають теплі слова вдячності. Ігор планує вступати до Польського університету. Говорить, путівку у творче життя дала художня школа. В этой школе мне очень понравилось, она мне дала очень много сил, она меня мотивировала становиться все лучше с каждым годом, и учителя, им большое спасибо. Серед випускників багато лауреатів та переможців міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Мої роботи виправляли на виставки, ну, я там брав призові місця. Вчителі наші, вони дуже багато насклали, дуже багато саме свого вміння малювати, і ми це взяли собі. Я знайшла тут дуже багато друзів. Кожен раз, коли я приходжу до художньої школи, я відчуваю якусь таку атмосферу дуже приятну, особливу. Я завжди дуже рада бачити своїх вихователів, своїх друзів. Це дуже для мене особливе місце. У піднесеній атмосфері, усміхнені з відчуттям нового творчого етапу, випускники урочисто отримують омріяні свідоцтва. Викладачам та учасникам пленеру, що проходив в місті Люблін, вручають грамоти та дипломи. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, ATV. Її звуть так само, як доньку американського президента. Окрім імені, їх пов'язує модельна кар'єра. Сумчанка Іванка Кліцова здобула гран-прі конкурсу «Міні-міс Україна» і стала першою з юних городян, хто отримав золоту корону за останні 20 років. «Міні-міс Україна» живе у Сумах. Такою приємною новиною порадував усіх городян перший місяць літа. Після завершення конкурсу минуло кілька днів, та Іванка не почиває на лаврах. Фотосесія у трояндах, незвичний ракурс і місце. Та 11-річну сумчанку труднощами не налякаєш. Знімались, я сиділа на заборі, от в тих розах, і мені попало, мабуть, шипов 5 чи 6. Я здержалась і вийшла розказувати все. Отак от. Переіграла цю боль. Веселий, цілеспрямований характер допомагає дівчинці йти вперед. Та своїй перемозі юна королева завдячує перш за все родині, яка вірила в неї і всіляко підтримувала. Я щастя пригала, ридала, плакала, біжала, обнімала свого дитину. Я дійсно була на сьомому небі. Ви знаєте, мабуть, мечта, яка у мене в дитинстві не була, свершилася у моєго дитину. Я дуже рада, що судді дійсно розглянули в ній таку, яка вона є, не іскусственна, настояща, відкрита. На фестивалі Іванка презентувала щоденних добрих справ, за що її нагородили у номінації 5 найкращих соціальних проєктів. Дарувати людям сонце і не бути байдужими – головний меседж, що прагне надіслати світові юна сумчанка. Іванна как бы, дуже така відкрита і життєрадісний чоловічок, який дуже вміє радуватися в житті, как бы, віддавати енергію людям. Дівчинка зізнається, від самого дитинства мріяла бути принцесою і нарешті нею стала. Привлекательная, улыбчивая и трудолюбивая. Вот так вот я думаю. У меня просто была цель. Я добилась этой цели. А вже восени сумчанка вирушить до Греції, де представлятиме Україну на конкурсі «Міні-міс світу». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Виступи музичних гуртів, дискотека, квест, козацький двір, аніматори, фаєр-шоу, боулінг, спортивні змагання, різноманітні конкурси – усе це чекає на жителів та гостей міста на святкуванні Дня молоді, який відзначається в останню неділю червня. А молодість, як казав Трістан Бернар, гарна не тим, що дає можливість робити дурниці, а тим, що дає час на їх виправлення. Тож всім драйвового вікенду, побачимося за тиждень.